Доброго вечора усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. На Тернопільщині розпочалися урочистості з нагоди святкування 1025-ї річниці хрещення Русі України. До 31 липня Державтоінспекція перевірятиме технічний стан маршруток і автобусів. До кінця тижня тернополяни зможуть ходити оновленою набережною. Навчати англійської тернопільських школярів приїхав учитель із Канади. Розпочинаємо наш випуск із вістей з України. Нестача залізничних квитків, якість продуктів харчування та підготовка до навчального року. Такі проблеми літнього сезону обговорювали на черговому засіданні уряду. Спочатку літа збільшилась кількість спалахів харчових отруєнь, каже виконуючий обов'язки прем'єра Сергій Арбузов. Від неякісних харчів постраждало майже 200 людей. Відповідальним відомствам Арбузов доручив інспектувати продукти та позбавляти ліцензій недобросовісних виробників. Про що ще говорили урядовці – далі у сюжеті. Проблеми із нестачею залізничних квитків повністю вирішені завдяки запуску додаткових поїздів, запевняє перший віце-прем'єр Сергій Арбузов. Каже, цього тижня у південному напрямку із запропонованих 29 тисяч місць вільними лишилося майже 5 тисяч. Утім, питання наявності квитків не знімається з контролю, наголосив урядовець. А от прибувши до місця відпочинку, треба бути обережними з продуктами харчування. За даними Державної санепідемслужби України, з початку літа було зареєстровано 10 спалахів гострих кишкових інфекцій. З них два випадки у дошкільних навчальних закладах. Загалом постраждало 186 осіб, серед них 55 дітей. Не в останню чергу ситуація викликана стихійною торговлею продуктами та продажем несертифікованої продукції. На фоні спекотної погоди ми маємо плачевні результати. Доручаю Міністерству охорони здоров'я та Держспоживінспекції ініціювати інспекцію продуктів у мережах харчування. До недобросовісних виробників мають застосовуватись жорсткі санкції – аж до позбавлення відповідних ліцензій. Ціни на сільськогосподарські товари залишаться доступними. До кінця року підвищення вартості хліба не планується, запевнив Сергій Арбузов, адже вітчизняний АПК демонструє позитивні результати. Вже експортовано 23 мільйони тонн зерна, що на мільйон більше, ніж торік. У планах збільшити експорт до 60 мільйонів тонн. Обсяги тваринництва також продовжують збільшуватися на понад 5% за перші півроку. З початку року в Україні зросло виробництво яловичини на 1,4%. Свинини на 7,1, курятина на 14,2. Те, що українські виробники курятини отримали можливість експортувати свій товар до європейських країн, сприяє розширенню географії експорту. Цього року Україна має всі шанси увійти до десятки світових лідерів з експорту курятини. Про розвиток економіки говорив і міністр доходів і зборів Олександр Клименко. Міністерство пропонує з 2014-го знизити ставку ПДВ з 20% до 9% і запровадити податок з обороту в 1-2%. Утім, каже Клименко, якщо платники податків таку ідею не підтримують, не виключено, цей законопроект не буде реалізований. Це є обговорення, це є моделі, які ми сьогодні пропонуємо. Але казати, що це ми вже втілюємо в життя попередньо, завчасно, тому що ми втілюємо тоді, коли дійдемо до згоди з платниками податків. І якщо платники податків кажуть нам, що ні, ця модель не дасть розвитку економіки, то дійсно це ми обговоримо і це залишимо як ідею. Щоби позбутися неякісної продукції, зокрема поміж алкогольних виробів та цигарок, вже з 1 вересня цього року запровадили акцизні марки нового зразка. Відтепер марки для вина та лікеро-горілчаних виробів, цигарок з фільтром та без, чітко відрізнятимуться за кольором та матимуть відповідне маркування. Наразі в Україні майже 10% такої продукції підпадають під схеми маніпулювання акцизними марками. Найбільше розповсюджені схеми маніпулювання, які сьогодні фіксує фахівці Міністерства доходів і зборів. Це, по-перше, це марка акцизного податку для цигарок без фільтру наклеюється на пачку цигарок з фільтром. По-друге, марка акцизного податку на виноробну продукцію наклеюється на пляшки з більш спиртоміскими напоями, вино та вино на лікер, наприклад. І підробна марка акцизного податку наклеюється на нелегальний товар. Запровадження акцизних марок нового зразка, за прогнозами міністерства, зменшить тіньовий сектор на 7-10%.
Кабінет міністрів у 5 разів підвищив штрафи за незаконне вирубування дерев, знищення диких тварин, птахів, риби і забруднення земель. Якщо раніше максимальний штраф за незаконно зрубане дерево становив 1103 гривні, то тепер 6066 гривень. За незаконний сінокіс 1 гектара брали 3 тисячі гривень штрафу, а тепер понад 18 тисяч. За самовільний випас худоби замість 30 гривень сплачуватимуть 273 гривні. Незаконне збирання грибів тарифікуватимуть по 27 гривень за одиницю, а ягід – 137 гривень за кілограм. Багаторазово збільшують штрафи за незаконне знищення тварин. За вбивство лося доведеться заплатити 40 тисяч гривень. Косулі – майже 9 тисяч. Лисиці – більше 2,5 тисяч. Покарання за незаконний вилов риби – 4,5 тисячі гривень. За осетрових – за сома – 752 гривні. За щуку – 903. І продовжуємо наш випуск новинами краю. Науковці і священики дискутували в обласній універсальній науковій бібліотеці. Міркували про те, чи був вибір князя Володимира суб'єктивним, чи все-таки об'єктивним. Говорили про особливості християнства, а також про духовні традиції сьогодення. Про відмінність українського християнства від візантійського та московського. Не уминули політики, ідеології і віри. Варто звернути увагу на те, що зовнішня частина християнства, якщо ми не торкаємося тут канонів чи якихось обов'язкових постулатів, не торкаємося тут святого письма, святого передання, зовнішні прояви, тобто певні богослужбові, певні якісь моменти обрядовості, вони не є сталими навіть в межах одного народу, одної країни на протязі всього періоду. Відбувалися певні зміни, певний розвиток. І, звичайно, що або під впливом якихось внутрішніх обставин, або під впливом того народу, на який прийшло, хоча б згадати ті самі колядки, які в нас були християнізовані язичницькі пісні. Ми бачимо в християнстві не тільки такі якісь політичні, там, державні створені, а от саме духовна сторона, яка відбулася на самому зміна князя Володимира. Строгий, войовничий, жорстокий князь, прийнявши християнство, стає зовсім другою людиною. Доброю, чесною, порядною, міняє своє життя. Коли ми говоримо вже про момент хрещення, звичайно, що слід визначити цей період довгої християнізації. І він досить своєрідний. І ну, тут можна виносити різні дати, різні моменти, але всі вони досить спірні, їх трудно довести науково. Наприклад, то, про що згадувалося, наприклад, про хрещення Аскольда. Ну, перше хрещення Аскольда ще в кінці 19 століття Голубінський розкритикував повністю в пух і прах своїй історії Руської церкви. Тобто, що ця розповідь взагалі випадкова під тим роком в повісті временних літ і дуже натягнута. Ну, ще є інші згадки. Серед інших згадок, наприклад, є енцикліка патріарха Фотія про хрещення Русі. Крім цього, є, що більш позитивно і показує характер цього раннього християнства до Володимирського, це торгові договори між, мирні договори між греками і Русю, де дозволено складати клятву для християн на Христі і для язичників ім'я Перуна. Науковці вважають, що християнство і язичництво 1025 років тому мирно співіснувало. Про це свідчать археологічні розкопки. Також є докази про популярність християнства ще до офіційного прийняття. В Черняхівській археологічній культурі, це десь 5 століття нашої ери, археологи знайшли в кількох місцях формочки для відливання натільних хрестиків.
Якби лише сам натільний хрестик, ну це може бути втрачений, загублений християнином, купцем, місіонером. А от формочка для виливання хрестиків свідчить про те, що був попит на натільні хрестики. Це п'яте століття нашої. Так, четверте-п'яте століття нашої ери, це сотні років до офіційного запровадження. Не тільки духовенство, не тільки церква як інституція шанує, відзначає і святкує це свято. Це свято святкує суспільство. Воно знаходить відображення серед людей. І так як ми з вами знаємо, що основним джерелом влади в нашій державі є народ, відповідно, це свято відзначається і на державному рівні. Майже 200 поштових марок і конвертів виставили в обласному краєзнавчому музеї. Експозицію «Мистецтво і релігія у філателістичних виданнях» приурочили до 1025-ліття хрещення Руси України. Експонати розповідають про Україну як спадкоємницю Київської Русі, про святині Тернопільщини, Київщини та Чернігівщини, а також про видатні духовні постаті нашого народу. На марках, конвертах, поштових блоках зображено перлини архітектури християнських святинь, мистецькі витвори періоду Київської Русі. Це велике чудо в цьому світі, невеличкий клаптик паперу, але він дуже багато означає. Він означає державність, він означає культуру, він означає мистецтво, живопис, спорт. Він йде по світу. І старався так по порядку, як воно розвивалися, події, як князювали наші князі, як проходило хрещення, як Андрій Первозваний, щоб то відобразити поштове відправлення. Звичайно, їх дуже мало є, розумієте, от цього всього зібрати. Ну і треба було попрацювати трохи. Тут 80 аркушів. Більша частина експонатів з приватної колекції Василя Дідуха. Найстаріша марка із зображенням церкви 1939 року. Унікальність її в тому, що вона була на конверті лише два дні. Церква, яка зображена на марці, представляє Карпатську Україну. Ця держава проіснувала лише два дні, бо перейшла під Угорщину. Участь у виставці взяли представники духовенства, влади області та міста. Президент України Віктор Федорович Янукович сказав, що саме ця дата є головною в цьому році і є тою подією, яка символізує чи закликає нас до єдності. Адже важко переоцінити сьогодні цю подію. І взагалі саме хрещення і релігію як інституцію. Ідентифікація українця сьогодні в світі визначається в першу чергу його духовністю. І ви знаєте, яке ставлення сьогодні наших людей, особливо на Західній Україні, в Тернопільщині, до віри, до церкви. І тому сьогодні, чекаючи, це інституція, яка сьогодні найбільш має довіру від населення, від людей. Дуже добре, що ми починаємо з філателістичної виставки, і хотів би слова подяки висловити представникам нашої філателістичної спілки і товариства «Меморіал», які організували цю виставку, які подали ідею проведення цієї виставки і зробили дуже добру справу. А хочу сказати, що 1025-та річниця хрещення України Руси є важливою датою в житті всієї української держави. Це час цивілізаційного вибору нашої молодої держави в той час, і це важлива дата для кожного українця. Філателісти області своїм бажанням, своєю працею намагалися донести до вас ту велич, яка уявляє себе ця подія хрещення Київської Русі. На виставці окремим розділом представлено поштові випуски іноземних держав, присвячені хрещенню Русі. Зацікавлять відвідувачів експонати із підпільної пошти України. Відремонтовану набережну у Тернополі нарешті відкриють. Більше місяця знадобилося, щоб освоїти 1 666 000 гривень. До кінця тижня тернополяни зможуть ходити оновленою доріжкою. Що зроблено, бачила наша знімальна група. Ремонтні роботи на набережній Ставу розпочали більше місяця тому. Демонтована огорожа, влаштовані габіонні конструкції, встановлена бруківка. Майстрам залишилося впорядкувати ділянки біля дитячого майданчика. Тож у міській раді кажуть, цілком можливо, що до кінця тижня оновлену набережну нарешті відкриють.
Набережно ремонтується такими темпами, скажімо так, прискореними, тому що знову цього року буде чемпіонат світу з водомоторного спорту. І я вважаю, що це справа дуже добра, яка робиться для покращення іміджу міста і взагалі для того, щоб прекрасно нашим було людям де віддихати. Ремонт виконує цього року та ж організація, яка працювала торік на набережній – Спецбуд. На свою роботу дають гарантію 2 роки. Тернополяни до тимчасових незручностей ставляться з розумінням. Це непогано, хоча б щось, по чуть може зробити місто якесь гарніше трошки. Ставлю, звісно, позитивно, бо їх все ж таки ремонтують, але трошки негативно, бо я тут працюю і погано тут. Але, зізнаються, якби мали можливість обирати, кошти витратили б по-іншому. Покращення для дітей, якісь більше майданчиків зробити, щоб більше дітей було розвитку. Напевно, що на ремонт доріг, бо дороги у нас просто ужасні. На цьому відрізку реконструкція набережної не завершиться. У міськраді обіцяють продовжити вже наступного літа. При сприятливих фінансово-економічних показниках плануємо також, напевно, ну якщо не всю ділянку взяти до Руської, то також розбити на 2 черги. І практично набережна буде в цю сторону, скажімо так, завершена. Проблематичніше із ремонтом набережної у напрямку пляжу Циганка. Набережна у тих місцях потребує укріплення, тож відремонтують її не скоро. Рейдові перевірки Державтоінспекції на дорогах. До 31 липня буде посилена увага до водіїв маршруток і автобусів. Перевіряють технічний стан і зберігання транспорту. Подробиці у сюжеті. Профілактичні заходи щодо пасажирського транспорту зумовлені реальністю. Влітку почастішали випадки резонансних ДТП з вини водіїв автобусів. Більшість проблем через неуважність тих, хто за кермом. Вони не стежать за дорожньою обстановкою, не слідкують за ситуацією на дорогах. Одна із причин також була – це виїзд транспортного засобу, безпосередньо автобуса, на смугу зустрічного руху. Також слід привести приклад, який був на території Тернопільської області, неподалік села Варваринці Теребулянського району, де водій автобуса, не впоравшись із керуванням, не оцінив правильно дорожню обстановку, де водій вантажівки виконував поворот ліворуч, а наш водій автобуса не встиг зреагувати, тобто допустив з ним ДТП, внаслідок чого були постраждалі люди. З водіями пасажирського транспорту Тернопільщини їздити безпечно. Але мобільні групи підрозділів ДАІ контролюють ситуацію на дорогах. Влаштовують рейди на місцях, де з'їжджаються нелегальні перевізники. Особливу увагу звертають на дотримання вимог безпеки під час перевезення груп дітей. 3 тижні тернопільські школярі безкоштовно вивчають англійську. Щоб навчити їх іноземної, викликався приїхати учитель з Канади Тарас Малюжинський. На одному з уроків побували наші кореспонденти. Щодня у центральній дитячій бібліотеці міста уроки тривалістю 2 години. Для занять сформували 2 групи. You say yes, ready to begin. You say yes, I say no. You say навчання в ігровому форматі. Діти кажуть, що влітку вчитися неважко. У кожного своя мотивація. Мені чомусь хочеться тут вчитися влітку. Ну і є один плюс. Я тут проводжу 2 години свого дня, і я нічого вдома не роблю. От, наприклад, у мене є маленький брат, я маю за ним дивитися. А так, то я тут проводжу і ще докладно навчаюся. Я не хочу байдикувати, тому я хочу зайнятися якимось цікавими речами. Я почала шукати в словниках і знайшла ті слова, які я не знаю. І потім мені стали ті слова легко казатися. Тобто, наприклад, слово я не розуміла і казала слово яблуко «апле», а яблуко називається «епл». У Канаді Тарас Малюжинський вчителює в середній школі, дякує у церкві, займається танцями, цікавиться історією, географією. З дітьми працює активно, постійно змінює до них підхід.
Маємо маленькі сценізації також для них. Вчора один був лікарем і мав операцію і перевіряв частини тіла. З тими старшими ми виписали запитання на інтерв'ю, то сьогодні будуть нібито говорити з королевою Єлизаветою, і з Путіном, і з Януковичем, і з Вейном Грецьким. Клопотів з тернопільськими школярами немає, каже пан Тарас. Діти у свою чергу в захваті від підходу наставника. Тут безплатно і тут гарно вчать, на дворі ми буваємо. Тут цікавіше, в школі не грають ігор, ми тут виходимо на природу, тут ніхто не кричить, оцінок не ставлять. А де кричать? В школі кричать. Хто? Вчителька. Учитель з Канади вважає, що все залежить від того, як практично підготується вчитель. Діти під час уроку набираються не лише знань, а й його настрою і енергії. Як я був учнем, що не раз нудно було сидіти, слухати ті уроки, і з тої причини я беру такий підхід з дітьми. І то є цікавіше, і веселіше, і багато більше матеріалу можна покрити тим способом. Тарас Малюжинський родом з Тернопільщини. Його батько народився у Кременці. Узимку пан Тарас через інтернет познайомився з письменницею Іриною Мацко. Ще тоді виникла ідея навчати дітей англійської. Залишалося знайти підтримку. Забезпечення харчуванням і проживанням – це була наша умова, тобто наша відповідальність. І зараз він проживає на квартирі, ми йому зняли квартиру і харчується у файному місті Тернопіль, ресторані. Забезпечення цього взяв на себе Роман Заставний, так, за що ми дуже йому вдячні, тому що, напевно, Тарасу дуже подобається. І квартира, оскільки це на дружбі, це недалечко від нас. Безкоштовно викладати уроки англійської Тарас Малюжинський планує і далі. За першої нагоди ще приїде до Тернополя. Працівники обласного управління МВС розробили графік особистого прийому громадян керівництвом обласної міліції у населених пунктах. Так, жителі Тернополя, Чортківського та Теребовлянського районів уже поспілкувалися з начальником обласної міліції Віктором Саком. Про це сюжет сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. Міліція повинна йти на зустріч людям. Таке завдання поставив перед правоохоронцями міністр внутрішніх справ України Віталій Захарченко. Кожен начальник управління внутрішніх справ повинен провести прийоми громадян в кожному районному відділі, а також провести прийоми не тільки громадян, а й особового складу, подивитися, як проживають працівники, які побутові умови, як вони працюють, в яких умовах, як вони забезпечені, чи можуть вони виконувати свої функціональні обов'язки. Громадян буде приймати не лише начальник управління, але і його заступники та найдосвідченіші керівники галузевих служб. Першими спілкувалися із начальником обласної міліції Віктором Саком мешканці Чортківського району та жителі обласного центру. Люди мали змогу особисто звернутися до міліцейського керівника і розповісти про свої проблеми та біди. У Чорткові на зустріч із генералом прийшли ті, хто потерпів від протиправних діянь. Один із місцевих мешканців від імені всіх жителів багатоповерхівки скаржився на сумнівні дії співробітників ЖЕКу, який їх обслуговує. Люди, аби відремонтувати під'їзди, зібрали понад 60 тисяч гривень і передали їх представнику комунального підприємства. Проте протягом тривалого часу не дочекалися ні ремонтних робіт, ні повернення коштів. Генерал-майор прийняв від представника громади відповідну заяву, пообіцяв допомогти людям. Віктор Миколаївич запевнив, що жодна із заяв не залишиться поза увагою. За кожним зверненням буде організовано перевірку і прийнято відповідне законне рішення. Після закінчення прийому громадян начальник обласної міліції ознайомився з умовами, у яких працюють чортківські міліціонери. Оглянув чергову частину, зайшов до кожного робочого кабінету працівника райвідділу, розпитав, з якими проблемами стикається у роботі. Після чого провів робочу зустріч з колективом Чортківського райвідділу міліції. У Тернополі на зустріч із генерал-майором міліції, яка відбулася у приміщенні міської міліції, окрім жителів обласного центру, прийшли представники міської ради та громадськості. Їх цікавило матеріально-технічне забезпечення міліції, те, у яких умовах утримують тимчасово затриманих громадян. Гості мали нагоду побачити, що умови утримання є нормальними. Переконалися, що немає приміщень, у яких можливе знущання над затриманими громадянами. Показали те, що кожен крок громадянина, який доставляється до органів внутрішніх справ, він фіксується на відеокамеру і фіксується те, де він перебуває і що з ним відбувається в той чи інший період
час. Ми провели зараз огляд існуючої ситуації, ми побачили вже існуючий стан і, відповідно, будемо залучати підприємства, будівельні організації міста для того, щоб покращити умови перебування тимчасово затриманих громадян в камерах попереднього заключення. Тернополяни прийшли на прийом до Віктора Сака з різними проблемами. Одні скаржилися на роботу тих чи інших установ, просили вирішити питання взаємини з сусідом, інші – стати на заваді шахрайським схемам тощо. Віктор Миколаївич пообіцяв, навіть якщо розв'язання тієї чи іншої проблеми не належить до компетенції міліції, ми зробимо все від нас залежне, щоб допомогти людині надати їй правовий орієнтир. На сьогодні це всі новини. Бажаю вам гарного настрою. Дякую всім, хто був з нами, і побачимось у наступних інформаційних випусках.